Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас посевной агрогороскоп на первый месяц лета, на июнь 2023 года. Время киевское. 1 июня очень продуктивное у нас, потому что в этот период, смотрите, у нас будет переход в знак Скорпион в 2 часа 46 минут. Даем где-то еще часик-полтора для того, чтобы энергии полностью начали работать, энергии Скорпиона имею в виду. Тогда можно уже после 4 часов высевать семена. Сразу же хочу предупредить тех, кто только первый раз собирается сеять, высаживать. У нас есть много тех, кто уже повторные будет делать посевы. Поэтому не возмущайтесь и не кричите, что это как это можно, томаты, перец, баклажаны в этот период сеять. Да, сеют для повторного, во-первых, для повторной посадки, для второго оборота в теплицах. И это актуально для теплых стран. Итак, что мы можем в Скорпионе первого сеять? Семена огурцов, патиссонов, кабачков, сахарной кукурузы, бобовых культур, фасоль, ну и томаты, перец, баклажаны. Пожалуйста, вот эти культуры все можно использовать для посевов. Что-то для повторного, а где-то и первый раз. Затем, к сожалению, начинается сожженный путь полнолуния, вот утром в 6.42 в Скорпионе. Если хотите, еще до 6 часов можете вот что-то не досеяли, до 6 часов утра можете эту работу сделать. Затем уже энергии сожженного пути полнолуния, само полнолуние 4 июня. И завершается период сожженного пути полнолуния в 6.42 минуты, вот как раз утром 6 июня. Поэтому после 7, а лучше после 8 часов, вот после 8 часов можно заниматься посадками. Кто-то будет повторно высаживать, кто-то будет первый раз высаживать. Вот что можно использовать? Козерог. После сожженного пути полнолуния энергии много, и эта энергия может быть использована и для вершков, и для корешков, причем для абсолютно всех и овощных, и цветочных растений. Ну, то, что нас спрашивают, когда можно высаживать картофель в благоприятный период. Вот как раз после 8 часов 6 картофель можно высаживать. Лук. Можно сеять семена моркови, свеклы, огурцов, фасоли, капусты, помидоры, перец, баклажаны для второго как раз оборота. Вот это все можно использовать 6. И что, если не успели, 7, пожалуйста, успейте до 7 часов утра, потому что дальше Луна без курса и переход в знак Водолей. А Водолей 7, 8 и утро 9 это время для испытания новых сортов. Если есть, испытываем. Если нет, ничего не сеем и не высаживаем. Идем дальше. У нас дальше 9 утро, мы уже про Водолей все сказали. А уже после 13 часов 15 минут, когда Луна зайдет в знак Рыбы, мы можем, это уже конец третьей фазы, сеять семена редиса, редьки, дайкона и сидератов. Еще утром 10 можно эту работу сделать до где-то до 9 часов утра. Затем у нас переход Луны из третьей в четвертую фазу, 11-го тут тоже кусочками, поэтому я его даже и не выделяю. У нас в 16.22 переход будет в знак Овен. Здесь можно только лук на репку высаживать, там где холодно, это будет актуально. И чуть-чуть меньше урожай, но очень хорошо хранится. Дальше в Овне 12 и 13, смотрите, слишком долго занимает времени у нас Овен. Но что поделаешь, это все время лук на репку. Больше никаких других особых культур уже не высаживаем. Вечером уже в 21.32 Луна зайдет в Телец. Это у нас четвертая фаза и Телец. Какое замечательное время, если бы этот период был у нас в апреле или в мае. Но что поделаешь, июнь месяц. И что мы можем сделать 14-15 в Тельце? Только четвертая фаза подходит. Посадка картофеля, повторная может быть. Посев семян, моркови, свеклы, всех корнеплодных овощей. Вот это время, идеальное золотое время для корнеплодных овощей. Далее у нас переход в Близнецы 16 в час ночи 46 минут. И здесь же у нас уже в 7.37 начинается время Гекаты, поэтому мы на этот день ничего не планируем. Не планируем также 17, 18, 19, 20 до 8 часов утра. Это время рождения новой Луны, это время черной Луны, Гекаты,
Поэтому мы здесь ничего не сеем, не высаживаем. И только 20-го уже после, желательно где-то 9 часов, уже поближе к 9 часам, после 9 часов начинается благоприятный период для посевов. Это растущая луна. И можно сеять семена сидиратов, огурцов, укроп, петрушка. Все зеленые культуры, пожалуйста, можно использовать для посева вот этих культур. Практически можно и повторные посевы здесь, и кукурузу. У меня места здесь мало, потому что, видите, у нас кусочек получается один день световой, чуть-чуть меньше светового дня. И здесь можно в раке высевать те культуры, которые у вас повторно идут. Далее 21-го уже вход будет Луны в знак Лев, и здесь 22-го будет у нас, и 23-го Луна без курса, и до 13:35 это все энергии Льва. И только вот 21-го и 22-го можно использовать для посева зерновых сидиратов, для сидерации, не для получения зерна, а также можно сеять газонные травы. Идем дальше. А дальше у нас Дева 23-го начинается в 13:36. Естественно, даем часик хотя бы, чтобы энергии полностью начали работать, энергии Девы. Что можно 23-го, 24-го и, кстати, и 25-го, прошу, посмотрите. Мы можем сеять семена укропа, огурцов и цветов. Вот эти культуры, им покровительствует Дева. 26-го. Переход Луны из первой во вторую фазу в 10:50. Практически все сутки у нас выпадают для работы весов. Остается 27-го. Что можно в весах? Горох сеять, капусту, кормовые культуры, сахарную кукурузу. 28-го уже в 11:50. Смотрите, 6. Будет переход в знак Скорпион. Ждем хотя бы часик, после 13 часов можно в Скорпионе сеять семена укропа, петрушки, зеленых культур, сидиратов, огурцы, редька черная, дайкон, все, что сочное и которое не будет храниться, но на переработку это можно использовать. Черная редька здесь не для долгого хранения, это ранние сорта можно использовать, и дайкон тоже. Скорпион у нас завершится 30-го. Вот бобовые культуры обязательно возвращаются. Бобовые культуры мы можем использовать и 28-го, 29-го, 30-го. Видите, какой длинный период у Скорпиона снова же. До 15 часов. Затем Луна без курса и переход в знак Стрелец 18 часов. Для вьющихся растений подходит Стрелец. А теперь пришло время для скрина. Тем временем я вам напоминаю, что наши видео всегда готовят на канале авторы Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успехов, хорошей погоды и здоровья, чтобы вы все успели сделать вовремя и получили хороший урожай овощей. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Сьогодні у нас такий цікавий гороскоп, агрогороскоп на червень місяця, на червень місяць 2023 року. І він присвячений посівам цьому місяці. В основному всі вже посіви зроблені. Тут у нас або посів для другого обороту, або ще один посів, у нас такі є городники. А є і у нас з теплих країн прохання для того, щоб ми теж вказали, коли можна посіяти помідори ще у червні місяці, перець та баклажани. Отож, давайте розпочнемо. У нас 1 червня розпочинається в знаці Скорпіон. З 4 години почнуть працювати енергії Скорпіона, і будуть вони продуктивними до ранку 6 2 червня до 6 години ранку. Там далі вже розпочинається спалений шлях місяця. Що можна сіяти? Насіння огірків, патисонів, кабачків, цукрової кукурудзи, бобових культур, фасолі, помідорів, перцю, баклажанів, зелених культур. Далі у нас перерва, дивіться, яка велика. Знову ж таки, вона зв'язана з космічними подіями. І ця подія повня. Повний місяць, дуже складний стресовий період, тому ми його не використовуємо для посівів. І ось у нас уже після спаленого шляху місяця 6 червня в Козерозі, гарний час, після 8 години ранку,
Та ще вранці до 7 години, саме пізніше 7 червня, можна сіяти і висівати і всі вершки, і всі корінці. А так як нас запитують окремі культури, то ми назвемо зараз, тому що козиріг – це дуже гарний час для посівів та посадок. Це можна посадити картоплю, цибулю, сіяти насіння моркви, буряків, огірків, фасолі, капусти, гарбузів, помідорів, перцю, баклажанів, тобто всі вершки та корінці. Далі вже 7-го будуть працювати енергії Водолія, а це час для випробування нових сортів. Якщо такі у вас є, то 7-го, 8-го та 9-го проводимо ці важливі роботи. Постарайтеся завершити в Водолії 9-го випробування нових сортів до 6-ї години ранку, тому що далі місяць без курсу, 7-ї години 24 хвилини до 13:14. І вже 13:15 почнуть працювати енергії риб. Що можна в рибах після 14-ї години вже сіяти 9 червня? Це і насіння редису, дайкону та редьки. Це все коренеплодові овочі. 10-го у нас перехід місяця з 3-ї у 4-ту фазу. Він частково займе і 11-е. 11-го тут і місяць без курсу, і перехід місяця в знак Овен о 16:22. І дивіться, у нас буде в Овні місяць 12-го та 13-го. 13-го до 21-ї години 27 хвилин до моменту переходу місяця в спячий стан до місяця без курсу можна що садити? А можна тільки садити тиканку для отримання цибулин. Цибуля гарно зберігається, але не такий великий врожай. Тому, будь ласка, можете використати. Далі дуже цікавий період, про який ми мріяли в квітні, в травні. Це в нас телець. Телець. Причому четверта фаза, це можна було би висаджувати в квітні, картоплю, в травні. Але ось така ситуація. Ось дивіться, 13-го о 21-й годині 32 хвилини перехід в знак Тільця місяць перейде. І буде тут знаходитися 14-го та 15-го. Отож, 14-го та 15-го можна сіяти насіння моркви, буряків для зберігання, можна висаджувати картоплю. Всі коренеплодові овочі для зберігання 14-15 повторні посадки, посіви це можна проводити і можна отримати гарний результат. Далі починається час у нас Гекати 7 години 37 хвилин. Зранку у нас місяць без курсу. Без курсу в Близнюках у нас місяць 4 години 46 хвилин. Отож, у нас тут уже час не посівний та не посадковий, і він буде продовжуватися 17-го, 18-го у нас народження місяця, 19-го та 20-го, дивіться, 20-го у нас буде якраз уже закінчиться час Геката о 7:37, і можна після 9-ї години ранку, після 8:30, 9-ї години краще, посіяти насіння сідератів, кропу, петрушки, всі зелені культури, огірки. А вже 21-го це вже буде у нас енергія місяця в знаці Лев. І тут буде знаходиться місяць і 22-го, і 23-го. Але 23-го ми не розглядаємо цей час та місяць без курсу. Тому ось 22-го і 21-го можна сіяти зернові сідерати для сідерації та газонні трави. І все. І ось 23-го у нас перехід буде в знак Діви. Місяць в знаці Діви десь після 15-ї години можна сіяти, вже починати насіння квітів, газонних трав, кропу, огірків, плетистих квітів. І це можна робити і 24-го, і 25-го. Нагадую, що Діва, окрім огірків та кропу, це єдині дві культури, які Діва любить і покровительствує їм, а все інше то краса, то квіти. Ми дійшли до 25-го, воно вже позаду, і ми йдемо далі. 26-го буде перехід місяця з 1-ї у 2-у фазу в терезах. Не використовуємо цей день, а от 27-му можна використати для посіву гороху, капусти, кормових культур, цукрової кукурудзи. І це можна буде робити ще й вранці 28-го до 10-ї години, саме пізніше.
11:56 місяць буде вже в Скорпіоні, і після 13-ї години можна знову ж таки 28-го вже сіяти. Насіння кропу, петрушки, зелених культур, огірків, сидератів, редьки, дайкона, бобових культур. Це можна робити ще 29-го та до 15:30 30-го. А вже ввечері, після місяця без курсу, місяць зайде в стрілець після 18-ї години. Тут тільки можна сіяти насіння плетистих рослин. А ось тепер залишається зробити скрін. Будь ласка, поки ви робите скрін, ми вам повідомляємо, що це відео підготували автори каналу Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам доброго здоров'ячка. І обов'язково хай у вас буде гарний город з добрим врожаєм овочевих культур, хай квіти вас радують і садочок теж радує гарним врожаєм ягід та плодів. На цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі.